бери цю книгу в руки, і Євангеліє, слова діяльних та живих, і Євангеліє, знайдеш розраду від розлуки, і Євангеліє, спасіння ти знайдеш у них, коли надія в тобі згасне, а Бог описує та, коли прийдуть випробування, і за бідою йде біда, Євангеліє, тоді бери цю книгу в руки, Євангеліє, слова діяльних та живих, Євангеліє, знайдеш розраду від розлуки, Євангеліє, спасіння ти знайдеш у них. Ці книзі голос відізветься, і заговорить Дух Святий, він над тобою пронесеться. Страждай, терпи, люби, живи, Євангеліє, тоді бери цю книгу в руки, Євангеліє, слова діяльних та живих, Євангеліє, знайдеш розраду від розлуки, Євангеліє, спасіння ти знайдеш у них. Той голос ніжний і ласкавий на душу діє, як бальзам. Скоріш відкрий для нього серце, Ісус знайде оселю там. Євангеліє, тоді бери цю книгу в руки, Євангеліє, слова діяльних та живих, Євангеліє, знайдеш розраду від розлуки, Євангеліє, спасіння ти знайдеш у